Вітаю глядачів. Хочу поділитися своїми думками, поки є шанс. Було багато критики відносно Івана Бубенчика, що він якось там не дуже фотогенічно в спортивних штанах та в якихось тапочках перед вами виступив. Я так розумію, що люди якось настільки відокремлені від реальності, що вони не розуміють, що людині загрожувала небезпека, людина вийшла з хати, як вона вийшла. І коли у людини з'явилася можливість, людина зробила ТЕР, щоб розповісти, що саме сталося. І ця людина є такою ж самою, як ви. Може, хтось звик, я не знаю, вдягати бальні плаття та таксідо зранку і ходити в цьому. Може, хтось звик, що йому подають лімузин на Circle Driveway, тобто перед вашою хатою така доріжка, яка у вигляді круга, на який подається лімузин. Може, хтось звик до цього, я не знаю. Я дивився там у Порошенка, здається, такий драйвей. А Іван Бубенчик є звичайною людиною. Одним він такий же, як усі ми. Абсолютно нормальний, звичайний. І ви не бачите, як ви звикли до того, щоб вам все подавалось в обгорці шоу. Ви взагалі колись звертали увагу, як виглядає художній фільм, наприклад, да? І як він знімається. Що коли він знімається, там зовсім-зовсім все по-іншому, більш прозаїчно, більш, якби, нема нічого фантастичного в тому, як це робиться. Ви настільки звикли, що вам повинна бути якась яскрава обгортка, що навіть досить розумні люди мені про це кажуть. Ну добре, от я вдягнув для вас обгортку. Я тепер виглядаю дуже солідно, да, якимсь експертом. Не в, як це сказати, щоб не, ну, щоб лексику не використовувати, да, яка не відповідає зовнішності. Правильно? Мені цікаво, ви колись навчитеся сприймати людей такими, якими вони є, відчувати біль інших людей, ставити себе на місце іншої людини. Мені оце дуже цікаво. На жаль, в останній час відбулися неприємні речі. Людина, з якою я був особисто знайомий, мій сенатор мого штату Аризона, ми знали, що справа йде якби до розв'язки, але сподівалися, що життя цієї людини, яка є для мене прикладом героїзму та порядності, продовжиться довше. На жаль, недалеко від мене, в Сідоні, це буквально одна година, щоб доїхати на автівці, його життя на його ранчо обірвалося вчора, і це дуже велика, велика втрата. Багато людей пам'ятає його як, о, він був таким другом України. Знаєте, він не був другом України, він був просто порядною людиною. Коли люди починають, багато пише, а чого Ташбаєв вдруг кинувся рятувати Україну? Тому що це просто порядний вчинок, якщо хто це не розуміє. В 2014 році, після того, як люди різних національностей, але вважаючи себе українцями, пішли на кулі цих нелюдів, будь-які порядні люди, ну, не могли не бути українцями. Хто був проти України, це, як правило, були якісь непорядні люди. Бо правда була на стороні України. Мені довелося сенатором зустрічатися декілька разів, і я пам'ятаю останнє, що він мені сказав. Він мені сказав так. Він мене запросив до церкви у нас штаті Аризона, в Тюсоні. Це другий по розміру місто в штаті Аризона, яке приблизно десь годину-півтори треба їхати на схід.
від Фініксу. І він мене запросив, і я відмовився. Я відмовився, я сказав, що в мене вже, якби, я їду в Україну, в мене вже всі плани, якби, сплановані, і я, на жаль, вимушений відмовитися. І сьогодні я думаю, чи правильно я зробив тоді, що я відмовився. Я не впевнений. Бо я поїхав врятувати націю, да? Я поїхав. Іноді треба зупинитися і подумати над тим, що ти робиш. Тебе запросив твій власний сенатор. Може, треба було погодитися. Може, треба було виходити в ЕТР, виглядаючи дуже, якби, презентабельно, в костюмах, в краватках, да? Казати розумні речі. Можна дуже багато чого розказувати про міжнародне становище. Я в цьому, думаю, сильно не буду уступати будь-якому доморощеному, так званому експерту з України, бо там вони всі доморощені, фактично всі. От, я міг би розказувати якісь цікаві речі. Можна було б дуже гарно влаштуватися, любити Україну здаля, вдягати вишиванку на всі свята, махати прапорцем, зустрічатися з сенатором, постійно з ним фоткатися, постійно показувати світлини, да, там, відео, якісь кліпи, і давати себе дуже поважно людину. Но мене це не цікавило, і навіть зараз мене це не цікавить. Мене цікавить, щоб мешканці України жили не гірше американців, бо в них є дуже багато спільного. Вони дуже багато чим відрізняються, але я бачу по духу свободи, що українці найближче, ніж до будь-кого ще в цьому світі, до саме англосаксів. Хоча багатьох привчили, що ну да, це ж Росія хоче нас заграбастити, ну і Америка. Це так паровозиком причепили вагончиком, да, і багато людей, на жаль, як правило, це люди, які абсолютно не знають, що таке Америка, що таке англосаксонський світ, що таке справжня демократія. Вони цього не знають, ніколи не бачили, на жаль. Вони вважають, що американці є теж якимись... Ну, вони, ці люди судять по собі, ці люди судять по тому, що вони звикли знайти вигоду. У нас зараз поїхали декілька емісарів з діаспори в Україну. Це все йде зараз, якби, робота по підготовці до виборів президента. Поїхали спілкуватися з людьми. Люди, які мені якби звітують, вони кажуть про своє розчарування населенням в Україні, про своє враження, що нікому абсолютно нічого там не треба. Що люди їдуть кудись на 3 місяці, працюють як раби, заробляють якісь гроші, невеличкі по сучасним міркам, але великі по міркам жебраків, і потім гуляють півроку, там 9 місяців, хто як собі спланував, на ці гроші, поки не прогулюють абсолютно до нуля, і потім знову вони збираються на заробітки. І коли я це чую, мені дуже боляче, дуже мені шкода цих людей. Ці люди абсолютно не думають про те, що вони колись стануть старенькими. Їм все одно, їх це не цікавить. Коли вони стануть старенькими, вони вже не зможуть заробляти гроші. Вони вже не зможуть робити прибуткову вартість. І тоді треба, щоб суспільство про них попіклувалося. А враховуючи те, як вони зараз, що вони віддають суспільству, вони суспільству нічого не віддають. Вони поїхали, віддали Польщі, Угорщині, Італії, там ще якійсь країні. Там, якщо вони працюють на чек, заплатили податки, якщо вони працюють за готівку, вони нікому нічого не платять. І вони приїжджають, і десь там поставив за цей
огорожу якусь трьохметрову, може, да, щось там набудував собі, і вже людина відчуває, що в неї якийсь, вона не гірше інших, це дуже важливо для українця пересічного, що він почуває себе краще, і щось він там собі набудував, щось він там собі вже зробив, і останні гроші він прогуляв, пропив, може, і знову на заробітки. А потім він став стареньким. І суспільство, яке він створив своєю цією відношенням, поведінкою, це суспільство про нього турбуватися не збирається. І в крайньому випадку, там, самому кращому, йому дадуть $50 в місяць, на які можна лише купити гречки, да, і варити постійно цю гречку, цю вермішель, щоб не вмерти з голоду. Про якісь розкішні автівки, як у американських пенсіонерів, про якісь автобуси за півмільйона доларів, щоб коли виходиш на пенсію, можна було їздити по країні, зупинятися, де тобі подобається, насолоджуватися природою, насолоджуватися парками, кемпінгами. Ці люди не знають і навіть не збираються думати. До них відносяться також багато людей, які якесь в них ворожнече ставлення до нашого руху, до Івана Бубенчика, до мене особисто. У цих людей якась така завзятість і енергія для того, щоб ну, не те, щоб покритикувати, а облити лайном людину, яку вони абсолютно про чому не знають. Це дуже дивно і дуже незрозуміло. Я дуже часто думаю про те, що, може, мені варто костюмчику та кроватці просто розумнічати, розказувати там про анаконду якусь, да, яка задушить Путіна. Я ж можу просто переключитися і постійно смакувати деталі того, як в Росії щось не так. Від цього ж так приємно. Да? Я можу постійно казати про те, що з нуля, з абсолютного нуля, розбудували сучасну армію українську. Це ж так приємно чути. Я можу розказувати про те, що взяли гімн українських націоналістів, і тепер це офіційний гімн нової української армії. Це так приємно. Ну, я не можу це робити, тому що мене життя навчило здоровому глузду. І яким би не був гімн, яка б не була сучасна армія, і яким би не був красивий парад, коли люди продовжують гинути з тією же періодичністю і системністю, як вони гинули до цього, то для мене це означає, що всі ці так звані покращення або зміни, вони не варті нічого. Ну, в мене, може, такий комусь дуже незвичний американський підхід до цього. Бо мене це суспільство перевчило і довчило, щоб треба працювати на результат. Насамперед, на результат. Тільки результат конкретний є оцінкою твоєї діяльності. Якщо немає результату, немає значення, скільки кілоджоулей енергії ти витратив, бо робота не зроблена. І ці люди, вони дуже сильно критикують наш рух, вони критикують мене особисто. Багато людей починає піднімати якесь релігійне питання, яке зараз абсолютно не на часі. Якщо комусь не зрозуміло, так, ми гуртуємося навколо християнських цінностей, але справжніх цінностей. Можна просто почати, наприклад, з 10 заповідей, які доведені до абсурду в Україні і взагалі в цьому пострадянському просторі. Церква, яка була ну, майже на нелегальному положенні, якщо можна так сказати, під час Радянського Союзу, і яка мала можливість відновлення духовного здоров'я нації, вона не впоралася своєю роботою. Люди йдуть, платять якісь гроші, каються начебто, ставлять свічки, хрестяться, моляться і виходять з церкви і продовжують брехати, красти і навіть вбивати. Це не є християнство, це щось інше, я не знаю, що це. Тому багато людей в християнстві цьому розочарувалось і шукає
якихось інших шляхів. Я хочу цим людям пояснити, і хочу, я звертаюся до вас. Ми повернемо християнські цінності в Україну. Ми повернемо християнські цінності в це суспільство. Але для цього нам треба час і ваша підтримка. Нам треба, щоб ви були поруч з нами, якщо ви хочете, щоб це суспільство, в якому ви живете, було суспільством доброзичливих та щасливих людей. Якщо ви будете просто стояти осторонь і їсти попкорн, і очікувати, що хтось прийде, і це ще одна хвороба українського суспільства. Всі постійно привчені, що повинен прийти якийсь великий пан, ну добре, великий лідер, і все за вас зробити. Багато людей не може зрозуміти рух і організацію, яка побудована на ідеях, які я запропонував. Я пропоную насамперед здорову ініціативу. Є деякі правила, які не можна порушати. Ну, це є правило здорового глузду. Це є правило і питання виживання організації. Ну, все інше, будь ласка, все це в ваших руках. Всі ініціативи, вся робота, створення груп, роз'яснення на місцях, це все, вам не треба на це дозвіл. Вам не треба для цього до когось звертатися і питати, чи можу я це робити, чи не можу. Ви повинні це робити, бо ви хочете, ви не байдужа людина, ви хочете жити в сучасному суспільстві. І чи буде сучасне суспільство в Україні, чи ні, не повинно залежати від якогось Ташбаєва, чи ще когось. Це повинно залежати насамперед від вас. Якщо ви не будете очікувати, що хтось прийде і щось зробить за вас, то тоді все вийде. Відносно того, що зараз багато пропозицій йде з тим, щоб захистити Івана Бубенчика, створити, може, додаткових кандидатів, може, якихось запасних кандидатів, чи ще щось, щоб система, так звана система, побачила, що якщо не один, то другий, і нічого не зупинить. Я не думаю, що це дуже слушні ідеї. Я думаю, що Івана Бубенчика, якщо б він погодився нести цей хрест, він повинен його нести. А наша справа – його захистити. А кожен може зробити те, що він може. Може, я можу сказати якісь погрозливі слова на Фейсбуці. Це те, що я можу на даний момент. Може, трошки пізніше я зможу більше. Але зараз я можу зробити лише це. А хтось знаходиться там поруч і може зробити набагато більше. Хтось може бути персонально присутнім, знайти час, організувати охорону або підтримку фізично, щоб бути там, поруч з цією людиною. Якщо ви підтримуєте ці ідеї, якщо ви підтримуєте саму ідею того, щоб розірвати це замкнуте кільце олігархів та їх ставленників. І саме на комусь порізали шини, да, і зробили все, щоб він не потрапив в Київ на День Незалежності і не спортив картинку так звану, правильно? Ту картинку, до якої багато з вас звикли. Краватки, костюмчики, парадні костюми, да? Що там ще? Парадна форма генералів, ряди військ таких непереможних. Це все бутафорія, на жаль. Це все, на жаль, бутафорія. І треба подумати про те, щоб ви можете своєю присутністю, своєю конкретною роботою допомогти захистити нашого єдиного народного кандидата від першого національно-українського конгресу. Далі, зараз багато людей починають також щось проводити, збирати людей, якісь, може, конгреси, може, якісь вічі, може, ще щось. Слухайте, ну, кожен має право щось оголосити, будь-яка група людей може, має повне право збирати, щось вирішувати, обговорювати. Це з цим абсолютно немає ніяких проблем. Ні в кого, повторюю, немає монополії на те, щоб бути правильними реформаторами або революціонерами. Абсолютно ні в кого немає монополії, щоб, наприклад, щось казати від імені всіх націоналістів українських або української нації. Ні в кого такої монополії немає. Люди мають право збиратися і робити все, що завгодно. Але перед тим, як ви туди підете, просто подумайте, в чому є алгоритм і де є кінець цього логічного ланцюжку. В чому?
чому полягає? Просто зібратися, просто поговорити, чи будуть якісь конкретні рішення, які будуть мати конкретні наслідки. Якщо наслідків не буде, то багато людей, на жаль, дорослих людей в Україні мають мозок 5-річної, може 12-річної дитини, і вони все, що, до чого доходить їх розуміння, це до того, що треба гуртуватися, єднатися, да, і щось проголошувати. А далі вони абсолютно не здатні щось робити, бо далі вони не знають, вони не розуміють. Далі, коли вбивають твого друга, вони йдуть і не шукають альтернативний захист або альтернативну систему встановлення справедливості, бо ця не працює. І вони знають, що вона не працює. Вони кажуть про це, що вона не працює, але потім приходить момент, і вони йдуть і кланяються саме цій системі, щоб вона покарала винних. Цього ніколи не буде. І знову ті же граблі, і знову по колу всі ходять і дивуються, чому в цій країні нічого позитивного, не, якби, ніяких цих змін немає, а їх не буде. Позитивних змін не буде, якщо вся наша енергія буде йти на те, що ми будемо мірятися, хто там більш крутіший, хто там не так на Майдани виходив, да? Хто там кому чим там повинен по життю своєму, чи ще щось. У багатьох людей, якщо їх, скажімо так, навіть зачепити, да, на ці теми, ви легко побачите, що це для них головний пріоритет. Для них головний пріоритет – дуже класно себе відчувати, що він не гірше. Це саме ті заробітчани, тільки, ну, вони не їздять вже на заробітки, а вони намагаються це своєї щоденній діяльності цього досягти. Да? Тобто попрацювати, а потім відчувати себе краще за сусіда або свого знайомого. На жаль, це дуже-дуже великий недолік. І кількість людей, в яких є енергія і навіть талант, і вміння, яке вони направляють лише на те, щоб боротися з тими, хто бажає їм тільки добра, кількість цих людей, вона просто вражає. Також мені кажуть про те, що я начебто одна людина, ну, такий типовий, як я називаю, репаний совок. Він каже, що він був на передовій, і він розмовляє російською мовою, він українською так і не вивчив, і не збирається її застосовувати. І він розказує мені, що я погрожую там спецслужбам, як він каже, і що я, є екстрадиція в Сполучених Штатах Америки, і я, як пробка від шампанського, полічу в родну гавань. Щось таке він там мені написав, і погрожував, і там щось крися, і тобі привіт передають. Ну, людина навіть не розуміє, що привіти передають людям, які були, наприклад, частиною цієї системи, там, мусорської або СБУшної. Я, мені привіти ці передавати не треба, бо я ніколи, ну, привіт передають колишнім знайомим або співпрацівникам. Це Путін може передавати привіт своїм шпигунам, які втекли на Захід, да? І потім їх починає травити, там щось придумувати. Ну, в моєму випадку я не є якимсь мусорським, колишнім там співпрацівником, тому ці привіти мені передавати, ну, це просто смішно. Далі, крисою мене називати чи щось таке. Я не є зрадником, я нікого ніколи не зраджував. І передавати мені такі, якби, меседжі, що начебто я такий зрадник, і мене очікує розплата якась, ну, мені теж не це дуже смішно. І також мені дуже смішно на цю ксантопольщину, коли починають розказувати, як мене по всій строгості закону щось мені буде. Ну, мої навіть деякі близькі люди хвилюються, думають, а що, якщо вони звернуться до американських там цих органів, до тебе хтось прийде, тебе хтось щось, там ще щось. Люди добрі. По-перше, я хочу, щоб ви зрозуміли. Пану Василю Грицаку та очільнику Львовського СБУ я бажаю лише довгих літ здорового, повноцінного життя. Хто це не розуміє? Попередження, не погрози, а попередження цим людям, вони за того відбуваються, що саме ці люди є причиною
причиною того, що треба робити попередження. Саме ці люди, які повинні наглядати за законністю того, що відбувається в їх власній країні, вони цю законність намагаються порушити. І тоді ну, такі люди, як я, наприклад, да, вимушені їх попереджувати. Але ніхто абсолютно не бажає чиїсь крові, ніхто абсолютно не бажає чиїсь мук, тортур чи ще чогось. Просто ці люди іноді, може, забуваються, може, там, захоплюються своїми повноваженнями та своєю владою і починають йти не в тому напрямку. Тому їх іноді зупинити, попередити, я вважаю, це абсолютно позитивне і навіть дружнє якесь дія. Далі, хто там каже, що прийдуть якісь органи, ще щось? Я дуже добре вивчив локальні закони. І хто не знає, знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. А коли я потрапляю в Євросоюз, наприклад, коли я потрапляю в Австрію, в Німеччину, я завжди звертаю увагу на місцеві закони. І я, хто це не розуміє, я абсолютно нормальна, адекватна і законослухняна людина, якщо це хтось не розуміє. Так, в мене достатньо розуму, щоб побачити недоліки системи, і якщо треба, її обійти. Ну, це у всіх нормальних людей є такий хист, хто цього не знає. Ну, розказувати, що хтось прийде, розказувати про екстрадикцію людини, яка отримала політичний притулок, отримала громадянство, та ще цю людину, громадянина Сполучених Штатів, вже раз система, саме система, яка повинна охороняти закон, намагалася вбити, що цю людину хтось віддасть, відбудеться якась екстрадиція, хтось там мене, щось буде там діяти якось. Ну, це просто смішно. Це тільки совки, які звикли до Сталіна і думають, що Сталіни і за цими саме законами та правилами живуть в інших країнах, вони можуть таке розказувати або на це сподіватися. Це тільки такі, як відома ця Олена Ксантополос, можуть розказувати, брехати. Вона сама колись сказала, що я дуже втомилася від брехні. Ну, якщо ти втомилася від брехні, то, може, треба, я думаю, з себе починати і перестати брехати. Бо дуже смішно мені, американському громадянину, який прекрасно знає, як працює будь-яке посольство Сполучених Штатів Америки, тому що я сам співпрацюю з посольствами, наприклад, в Києві, хто цього не знає. Зустрічаюсь з офіцерами розвідки, коли треба, з політиками, хто цього не знає, я співпрацюю з ним. І коли мені починає з Греції якась іммігрантка російськомовна розказувати, як вона кудись пішла, і якісь високі військові чини, її дуже уважно там вислухали, і що тепер мені по всій строгості закону, мені просто смішно всіх нещасних, обмежених, совкових, колишніх, КДБшних людей. Дуже шкода мені їх, що вони такі обмежені, довели свою країну до того, що їм вони були вимушені кудись емігрувати, і що 80% молоді сьогодні тільки дивиться, куди можна емігрувати. Це завдяки саме таким людям. А сьогодні вони всі розказують і пишуть про несправедливість, про те, як все неправильно, які погані там, наприклад, Порошенки чи ще хтось. При цьому вони не помічають Порошенка в собі. Коли вони підходять до зеркала, вони Порошенка в собі не бачать, а треба побачити. Які у нас перспективи? У нас дуже слабкі ресурси. У нас немає якогось олігархату, який може, скажімо так, стати на нашу сторону і нам допомогти. Навпаки, ми є загрозою олігархічному засобу правління в Україні і саме тому засобу життя, який вони, їх це влаштовує. Вони не хочуть навіть мати якогось цивілізованого життя. Вони не хочуть навіть мати гарантованого захисту своїх статків. По-перше, всі вони пам'ятають, скільки злочинів вони зробили, і ніхто краще, ніж вони самі, не знають, яка за це може бути розплата. І вони цього дуже сильно бояться. По-друге, їм ближче до серця, коли в них щось віджимають, навіть так, бо потім вони поставлять на інших політиків, ті прийдуть до влади, і тепер вони відіжмуть. Розумієте? В них це адреналін, в них це
якби засіб життя, він дуже для них рідний. Вони не розуміють життя, де все по закону. І якщо в тебе по закону ти є мільйонером чи мільярдером, то все тобі захищено. Також вони не розуміють те нашої програми, де ми проголошуємо про те, що Україна повинна мати набагато більше мільярдерів і мультимільйонерів. Багато людей цього навіть не розуміє, ніколи про це навіть не замислювалося. Але я особисто вважаю, що якщо 325 мільйонів американців мають 2500 мільярдерів, то відповідно 45 або 40 мільйонів українців, ну нехай буде навіть 35 мільйонів українців, все одно повинні мати відповідну кількість мільярдерів. Це буде показник могутності нашої нації і нашої економіки. Відповідно, пропорційно кількість мультимільйонерів, і чому ні? Державі, де будуть досить маленькі податки, абсолютно захищена приватна власність та ваші можливості, люди повинні ставати багатими, заможніми. Саме так повинно бути. А зараз, якщо ви порахуєте, скільки є мільярдерів в Україні, то, я думаю, вам вистачить пальців двох рук. І це погано. Це неправильно. Коли ви кажете про соціальну справедливість, то це є, навіть якщо взяти цю комуністичну термін, цей соціалістів любимий, це навіть соціально несправедливо, я думаю. Справедливо, щоб у нас було набагато більше мільярдерів, мільйонерів, і відповідно рівень життя населення повинен бути зовсім іншим. Цих людей це не цікавить. Цих людей цікавить лише те, що сьогодні вони мають. Вони намагаються будь-якими засобами це зберегти. Вони постійно знаходять якісь причини для зберігання статусу кво, тобто зберігати все так, як воно є. Но те, як воно є, воно коштує багатьох-багатьох життів пересічних українців. Українців в спортивних штанах та в тапочках. Бо саме ці українці йшли боронити свою країну. Саме ці українці сьогодні боронять свою Україну, а не люди в костюмах та краватках та з красивими мандатами або посвідченнями. І саме ці люди платять саму високу ціну за свою, може, нерозумність або байдужість, або свої помилки. Тут не йде питання про те, хто більш крутіший, хто рветься до влади, хто там ще щось. Ні. Мені, я вам заявляю офіційно, абсолютно нічого не треба. У мене налагоджене життя, у мене свої перспективи в своєму житті, мені це подобається, чим я займаюсь. Я знаю, що я потрібний своїм близьким, я маю щастя, якщо хто це не розуміє. Я маю щастя. Все, що я хочу, щоб ви були теж, мали наповнене, повне життя, заможні, обов'язково, бо гроші потрібні для того, щоб про них не думати постійно. І все, що я хочу, лише допомогти вам це здобути. Чи своєю порадою, чи своєю участю, чи написанням програми вашого народного кандидата в президенти. Чи, може, навіть своєї діяльності на посту якогось міністра, чи ще щось. Аби вам було краще, і від цього я отримую сатисфакцію. Гроші, маєтки, мене це не цікавить. У мене були гроші, в мене були маєтки, в мене є гроші, в мене будуть гроші. Я знаю, як швидко в мене така природа. Я дуже швидко до них звикаю, і мене це, якби, адреналін не піднімає. А от знати, що ти допоміг своїм співвітчизникам, знати, що після твоєї смерті про тебе будуть казати у всіх засобах масової інформації, як сьогодні віддають пошану, наприклад, сенатору Джону Маккейну, для мене це все. Це грошами ніякими не купиш, не придбаєш, ні з ким не договоришся про це. Це треба досягти результату, щоб отримати таку оцінку. Повторюю, оцінюють по результату, а не по затраченим кілоджоулям енергії на балачки, на роз'яснення або ще на щось.
Мене цікавить лише це. І щоб це добитися, щоб цього досягти, моїх одних зусиль недостатньо. Вставайте, просинайтесь. Вирішуйте, що ви саме хочете. Чи хочете ви того гідного життя, про яке я розказую? Я розказую не для того, щоб когось шахраєм, да, там, когось обманути чи ще щось. Зараз багато, я думаю, поступило скарг, і GoFundMe компанія прикрила нашу компанію. Гроші перейшли на акаунт. В понеділок я буду розбиратися, що там сталося, бо я отримав листа, що ми не відповідаємо палесі того, як збирати гроші. Я думаю, коли я прочитав там, вони указали мені, якби вказали параграф, де саме, але не строчку або рядок, або пункт, то я там прочитав і про якісь порнографії, зброю, наркотики і все. Ви розумієте, те, що явно повинно бути заборонено. І також я там прочитав, що також, якщо це щось фейкове, то я підозрюю, що після того, як зробили атаку на Бубенчика у Львові, також зробили атаку на всі ресурси, які тільки можливо, і в GoFundMe просто їх завалили скаргами про те, що це якийсь фейковий збір, що хтось, прикриваючись, може, іменем Бубенчика, збирає гроші для себе особисто чи щось таке. Ну, понеділок будемо з'ясовувати. Якщо треба підтвердження від єдиного народного кандидата, вони його отримують, що я є trusted fundraiser. Все це можна зробити. Ну, взагалі, коли я це побачив, в п'ятницю я отримав імейл, який я не встиг прочитати, і в суботу це закрили. Мені стало дуже сумно. І людям, які близькі до мене, стало дуже сумно. Ми, знаєте, от якось тут, в суспільстві здорового глузду, коли бачиш, на що люди витрачають енергію, на що вони витрачають енергію? Вони витрачають енергію на те, щоб жити гірше. Ну, нонсенс, правильно? Ну, це так. Це купа людей, які, наприклад, зараз за Ляшка за 5 гривень віддають свій голос, свою підпись. Зараз збирають там, ходять підписи якісь для Ляшка. 5 гривень. 5 гривень. Це, ну, може, я помиляюсь, але, здається, півбуханки хліба навіть не за ці гроші не купиш. Це як дешево коштує підпис українці сьогодні. Це люди, які продажні за якісь копійки. Ну, копійки, справжні копійки гуртом навалилися на цю кампанію по збору коштів, наприклад, для Івана Бубенчика, да, і змусили сайт його прикрити або закрити тимчасово, будемо з'ясовувати. І так дивися на це все. І сумно, дуже сумно, знаєте, люди, які розказують про якесь шахрайство, про ще щось. Ну, ці люди, для яких 5 тисяч доларів – це є дуже-дуже великі гроші, заради котрих хтось повинен ну, свою репутацію продати, получається, да? Продати, віддати, позбавитися своєї репутації за 5 тисяч доларів. Ну, ці люди вважають це нормальним. Якби, ну, я не знаю навіть, що сказати. Будемо з'ясовувати, будемо все ремонтувати, але скажу чесно, дуже важко і іноді починаєш думати, а чи не легше було б бути просто розумником? Запрошували б на телебачення, а може до президента запросили б. Я думаю, в мене роздум вистачило б, да, бути яскравою зіркою блогерського світу українського, який розказував би, акцентував увагу всіх на тому, що фактично немає ніякого впливу на результат. А результатом повинно бути закінчення війни, заможність української нації, і щоб мешканці Криму сльозами на очах просилися назад. Таким повинен бути результат, на мою думку. Ну, це моя суб'єктивна думка. Думайте, вирішуйте, долучайтесь, якщо це є ваша програма, це є ваше побажання. Або хоча б не заважайте. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.